Понад 1200 літрів фальсифікату. Саме стільки алконапоїв виявили і вилучили податківці названих Угорщини. Тамтешні жителі, раніше судимий за аналогічний злочин, облаштував мінімаркет просто в себе на дачі. За 5 літрів нелегальної оковитої просив до 250 гривень. Усього ж продукції у нього конфіскували на 125 тисяч гривень. Нині тривають слідчі дії.